Доброго дня. Ми зараз знаходимося в ФГ «Мрія», яка знаходиться в селі Хмельове Маловицького району Кіровоградської області. В даний час, 20 квітня, ми починаємо посів ПСВ на кукурудзі. На даний посів ми сіємо гібрид 25М компанії MassSeeds. Виставлена сівалка на 4,2 штуки на метр. Грунт у нас вологий, значить ми особо не будемо заглубляти дану сівалку. Глибина посіву знаходиться на межі 4 см. Добрива знаходиться, при посіві також вноситься карбамид в дозі 120 кг. Добрива знаходиться на сантиметр півтора нижче слою насіння. Всього найкращого.